Євген Гриневич, пілот та засновник Миколаївської ралійної команди «Миколаїв Ралі Тім», призер чемпіонату України, кандидат в майстри спорту України по автоспорту. Денис Сісін, вільний фотограф, автор більшості відомих репортажних зйомок у нашому місті та області, прес-секретар команди «Миколаїв Ралі Тім». Ми раді вітати наших ранкових гостей у студії «Нового дня». Доброго ранку! Доброго ранку! Ми раді вітати вас не тільки з тим, що сьогодні вранці ви завітали до нашої студії, а й з тим, що повернулися із новими досягненнями. Тож давайте в першу чергу отримайте привітання від Миколаєва, від телеканалу «Миколаїв», від нашої ранкової Спасибо. Програми. І давайте ж діліться. Ось я не можу без такого від захвату, що наші друзі повернулися із новими перемогами. Давайте розказуйте, що, де і як, і за що отримали таку красу. Ну, це був фінальний етап в Харкові. Пятый. Сборы были очень тяжелые. В принципе, уже было принято решение не ехать на финальный этап. Ну, нас переубедили и директор гонки, и наши партнеры, что все-таки нам надо туда ехать. Ну, по приезду Харьков принял нас очень хорошо. Прописали хорошо трассу, все. А в понедельник, в день гонки, как обычно, пошел дождь. Ну, и гонка состоялась, в принципе, 50 на 50 дождевая с сухим треком. Ну, была допущена и тактическая ошибка, и перестраховки были. Ну, в общем, получилось все-таки выборы третье место. Не дивлячись ни на що, ни на погодні умови, ни на якісь супутні проблеми, все одно ви увійшли у трійку призерів і привезли оцю бажану перемогу до Миколаєва. Да, мы старались, чтобы приехать все-таки с каким-то результатом с Харькова. Ну, получилось третье место. Ну, команда вся довольна после такого тяжелого сезона. Про те, що команда задоволена, перед тим, як переглядали фото, від вас, Денисе, почули, що фото із сльозами на очах від щастя. Ну, так і було. В принципі, вполне як би ожидаємо, тому що 4, к сожалению, неудачні гонки, і от під кінець все-таки громко, ну, не громко, но закрили, хлопнули дверью. Результат є, це вже хорошо. Вот. Конечно, хотілося б немножечко поярче, но я вам хочу сказать, что эта гонка, она очень хорошо показала, именно когда вмешался дождь, она хорошо показала, кто, как, что, то есть там очень спутались карты. На самом деле результаты ожидали совершенно другие, от других пилотов. Но вот именно вот этот драйв по вот этой грязюке, я думаю, зрители увидят эти фотографии. Але наші показали, що ось в таких екстремальних умовах ми найкращі. Ну, в принципі, да. Слава Богу, что так. Были бы еще лучше, если бы мы, конечно, бы знали, что вот сейчас пойдет дождь, что мы уже правильно... Но были все в равных условиях. То есть все ехали по одному и тому же треку, все прекрасно все видели и знали, поэтому как бы у кого-то техническая ошибка, у кого-то стратегическая ошибка, не ту резину выбрали или еще что-то. То есть, да, принципе... большую роль, конечно, сыграл выбор резины. Грязевой или грунтовый. Ага, а ну поділіться, як ви обирали цю гуму, тому що ви, як сказали, дощу не очікували, але, можливо, за минулим досвідом все ж таки відчували, що має бути дощ. Дощ – це наше святе. Ні, ну в отличие от Арциза, в Харкові немножко все по-другому було. В Арцизі сразу все заліло, і там вибору не було ніякого, тільки ставити грязеву резину. В Харкові він почався дуже медленно, капав. Всі ходили, сумнівалися, ставити, не ставити грязеву резину. Ну, я принял решение не ставить все-таки. Думал отыграться на грунтовой резине, потому что 40% канала ушло все-таки на грязевой резине. Ну, когда мы с Таней прошли КВ на первом спецучастке, я понял, какую я сделал ошибку. Ну, пришлось ехать все-таки на том, на чем выехал. Тобто ви, не дивлячись ні на що, не дивлячись на те, що навіть пошкодували за цей вибір, все одно встигли увірватися до кола переможців. Ну, ми перший доп закончили, ми повністю всім проіграли. У нас был бы это большой отрыв от лидера был. Мы не попадали даже в тройку, мы даже в пятерку не входили. Ничего То есть себе. У нас была цель отыграться. Ну, в принципе, что нам успешно и удалось. Ось мені зараз цікаво, мабуть, саме на ось цих емоціях, щоб відігратися, щоб все ж таки досягти рівня і змогли досягти перемоги. Ну, я думаю, да. Большинство, в принципе, от нас не ожидало, що ми почнемо отыгрывать, тим более такое большое количество времени.
Пане Денис, ви як споглядач, той, хто дивився по ту сторону на всі ці змагання, поділіться про загальну атмосферу, як це все відбувалося, тому що пан Євген, мабуть, пам'ятає тільки, що бачив дорогу і відчував підтримку дружини. То, мало того, він мене навіть на трасі не бачив, коли він там сигналізував, що тут потрібно зброситися. Ну, скажу так, траса оказалась дуже коварною, і коли... Если сухая погода, то обычно идет первая машина, через минуту вторая машина, то есть и ты стоишь, просто пропускаешь их мимо себя. А тут просто был такой драйв, куча грязи, друг друга объезжали, то есть трасса узкая, где-то в некоторых местах на горочках кто-то не мог спокойно заехать, и сзади него уже собирались сзади идущие экипажи, и они негде было просто объехать. И в тех местах, где уже можно было, там, где я стоял объехать, там уже началось вот такое. И это такой драйв, там все зрители просто были в восторге именно от этого. Что, там даже, там чуть ли аварии между друг другом не было, потому что трасса очень скользкая, да. 10 сантиметров грязи намокло, внизу сухо. И это машина тормозит и просто едет прямо. Как они рулили, я вообще не представляю. Как же вы рулили? Поделитесь с нами. Вот так. Ну, если быть честным, это вообще была первая гонка наша грязевая. То есть опыта у меня в ралли по грязи ездить нету. То талановита людина талановита в усём. То есть в картинге мы ездили в дождь, но это совсем другая специфика езды. А по болоту, как оказалось, не все так просто. И выбор резины был ключевым. Ну, в принципе, когда мы поставили грязевую резину, намного легче стало и машиной управлять, и машина... Лучше себя намного чувствовала на трассе, увереннее, поэтому так получилось. Як відсвяткували? 10 часов дороги. 10 часов дороги. Причем не по самой идеальной. Ну такие же самые тяжкие, як и під час змагань, так? Не, ну уже лучше. Да, немножечко окрыленные ехали, но все равно, можете себе представить, да, там 3 дня соревнований, то есть мы приехали немного раньше, 3 дня соревнований, и потом ехать еще домой 10 часов, это, конечно, тяжело. То есть мы приехали в понедельник вечером и просто выключились. Мало того, что мы там намерзлись, потому что пошел дождь, все намокли, сильный ветер, очень похолодало, и вот даже сейчас сидим слегка простывшие. То есть все святкування у вас еще попереду? Принятие всех привітань? Мы надеемся, что да. Сейчас немножечко войдем в ритм свой ежедневный, и там уже, как говорится, посмотрим. Як ось ця перемога, те, що ви увійшли до трійки лідерів, повпливає на ваші майбутні плани? Ви трошки розслабитесь, кажете, ну все, ми досягли, можемо тепер іти на рівні. Чи, можливо, вас навпаки буде надихати на нові наступні змагання, щоб робити ще краще, краще і краще? На самом деле, третє місце – це ні о чому. Треба стремитися все-таки більше к лучшому. Більше нас удивило все-таки довір'я і розуміння наших партнерів. Вот это нас удивило, которые до конца верили в нас и до конца нас поддерживали. Это многого стоит. Плюс николаевские болельщики, зрители нас тоже до конца поддерживали, верили в нас. Это самое основное. А цель на следующий сезон – это только чемпионское звание и только улучшение техники или вообще замена техники. Потому что мы увидели, что в таких условиях мы можем бороться, в равных условиях мы не можем бороться. Но машина не позволит нам ехать первыми, вторыми хотя бы. Поэтому цель есть, есть над чем работать. Будемо над цим працювати на 19-й сезон. У цьому сезоні це вже було останнє змагання. І тепер у вас є можливість готуватися до нових перемог. Так, це був останній етап. Тепер у нас наступило предсезоння. Тепер ми починаємо відкривати інструменти. Ну, в принципі, ми їх і не закривали в цьому році. Ну, в будь-якому випадку, ми будемо вже готуватися по-другому на наступний сезон. Підтримка ваших партнерів дійсно є важливою і віра у нашу команду. Але я розумію, що підтримка ніколи не буває зайвою. І ось для того, щоб бути на рівні з усіма, для того, щоб дійсно досягти навіть більшого рівня, а не просто бути як усі, то вам необхідна допомога абсолютно усіх меценатів, тим, хто хоче підтримати ралійний спорт у Миколаєві. Так. Ми будемо приймати підтримку, в принципі, від всіх. Потому что автоспорт по-другому существовать в городе не будет. К сожалению, на нас внимание не обращает наша... Влада. Влада, да, Николаевская. Ну, и выживаем благодаря нашим партнерам.
То есть, если бы не наши партнеры, этого сезона бы не было в этом году. То есть, наши партнеры оказались действительно понимающими и надежными. Ми сподіваємося, що до наступного сезону все ж таки ситуація зміниться, і ви будете у наших наступних ефірах вже казати те, що нам допомогли якісь обставини, і ми не могли бути на рівні. Ви скажете, ми були на рівні, ми були кращими. У нас була та підтримка, яка нам була необхідна. І, друзі, маєте можливість підтримати автоспорт у Миколаєві. Це дійсно та команда, яка прославляє нашу Миколаївщину у ралійному спорті і показує, що ми є дійсно чемпіонами, не дивлячись ні на що, ні на які умови. Дякуємо вам, ще раз вітаємо, бажаємо наступних перемог. Спасибо. І сподіваємося, що дійсно миколаївці вас почують і ви будете відчувати їх підтримку, коли будете обирати наступні перемоги. Спасибо. Дякуємо вам.